Свіжі новини сьогодення. Ранкові атаки на Харків і Чугуїв. Обстріли, поранення, руйнування. На світанку російська армія атакувала Харків дронами камікадзе типу «Шахед». Внаслідок атаки постраждали 9 людей, 2 чоловіків та 7 жінок. Вибухова хвиля пошкодила пологовий будинок, у якому перебували породіллі з новонародженими. Їх евакуювали до іншого медичного закладу. На щастя, ніхто з них не постраждав. Унаслідок обстрілів були зруйновані інші цивільні об'єкти – стоматологічна клініка та освітній заклад. У Чугуєві внаслідок нічного удару суттєво постраждала центральна лікарня. Харківська ОВА повідомила про 7 влучань безпілотників у Чугуївському районі. Основна частина ударів припала на промислове підприємство, пошкоджено також житлові будинки. Міська влада повідомила про 3 поранених. Херсонщина під вогнем, постраждалі цивільні, атаки дронами. За минулу добу на Херсонщині внаслідок російських атак поранено 14 цивільних. Ворог обстрілював 36 населених пунктів та правобережні райони артилерією та дронами. Один із безпілотників скинув вибухівку на легковий автомобіль, який доставляв хліб до селища Червоний Маяк. Постраждав працівник Новорайської селищної військової адміністрації. Пізніше вогонь артилерії накрив селище Білозерка. У результаті літній чоловік дістав уламкові поранення та був госпіталізований. У Херсоні, Антонівці та селищі Монастириському зафіксовані нові випадки поранень. Деякі люди перебувають у такому тяжкому стані. У Херсонській міській військовій адміністрації зазначили, що за останній місяць дронові атаки посилилися. Якщо раніше Росія використовувала до 800 дронів на тиждень, то тепер ця кількість перевищує 1000. Українські сили оборони знищують приблизно 80 із них. 80 мається на увазі це процентів. Минулої доби 6 херсонців постраждали від обстрілів у Дніпропетровському районі. 2 з них перебувають у тяжкому стані. 1 чоловік втратив гомілку внаслідок удару дрона. Червень – це найсмертоносніший місяць для цивільних за весь час війни. За даними моніторингової місії ООН, червень 2025 року став найсмертоноснішим місяцем для цивільного населення України від початку повномасштабного вторгнення. Загинули 232 мирних жителі, ще 1343 отримали поранення. Загалом з початку 2025 року внаслідок російських атак загинули або були поранені 6754 цивільних. У 1,5 рази більше, ніж за аналогічний період 2024 року. Кількість ракетних і дронових атак у червні 2025 року була в 10 більшою, ніж у червні 2024 року. Загалом, за даними ООН, від початку повномасштабної війни задокументовано щонайменше 13 580 загиблих цивільних і понад 34 тисячі поранених. Міжнародна підтримка, новий штаб у Парижі та зброя від США. У Парижі з'явиться штаб-квартира Міжнародної коаліції охочих багатонаціонального оперативного штабу під керівництвом Великої Британії та Франції. У Києві також відкривають координаційний осередок. Про це заявив уряд Великої Британії після онлайн-зустрічі лідерів коаліції, у якій взяли участь представники 32 країн. Уперше до дискусії долучилися представники США, спецпредставник президента Кіт Келлог, сенатори Лінсі Грем та Річард Блюменталь також будуть там. Темою зустрічі стало фінансування українських сил оборони, зокрема інвестиції у виробництво зброї, зокрема безпілотників. За повідомленнями Reuters, Дональд Трамп у межах своїх президентських повноважень вперше ухвалив рішення про постачання зброї України. Пакет орієнтовано становить 300 мільйонів і включає ракети середньої дальності та перехоплювачі «Петріот».
США постачатимуть зброю через НАТО, яке повністю покриватиме її вартість. Трамп також анонсував на понеділок важливу заяву щодо Росії. А тепер ситуація на Донеччині, нова тактика ворога і підготовка бійців. Росіяни змінили тактику. Тепер вони ведуть масовані атаки м'ясними штурмами, використовуючи дрібні піхотні групи, що діють як камікадзе. Бійці бригади «Рубіж» відпрацьовують дії в лісопосадках і полях Донеччини, зокрема зачищення ворожих сховків і різних нор. Такі нори використовуються ворогом для накопичення невеликих груп, які діють у складних погодних умовах. Наші захисники готуються до несподіваних атак із будь-якого напрямку. Воїни наголошують, полонені самі визнають, що йдуть у бій без права на повернення. Один із них сказав: попереду ворог, позаду ще гірший ворог. Волонтер, ветеран, майстер, історія харків'янина Олександра Гончаренка. Олександр Гончаренко – харків'янин і ветеран, який пережив важке поранення та 7 складних операцій. Повернувся до улюбленої справи – ремонту тренажерів. Його рука була відірвана, але після успішної пересадки кістки з тазу на руку та реабілітації він знову працює повноцінно. Сьогодні у нього понад 30 постійних клієнтів у Харкові, а ще виїзди по всій Україні, замовлень стільки, що Олександр не встигає всім відповідати. Окрім цього, він створив власний вертикалізатор – тренажер для пацієнтів із важкими травмами, який вже допомагає у військовому шпиталі. У планах передати досвід іншим ветеранам і продовжити підтримку побратимів. А тепер ще трохи про те, що Дональд Трамп нарешті наважився, ухвалив рішення надати озброєння Україні. А тепер ще поговоримо про те, що нещодавнє рішення Дональда Трампа щодо постачання озброєння Україні стало однією з найважливіших подій на міжнародній арені у 2025 році. Враховуючи затяжний конфлікт і збільшення тиску на українську оборону, така підтримка має вирішальне значення для зміцнення позицій Збройних сил України. Після кількох років неоднозначної політики і складних внутрішньополітичних процесів у США, здається, змінюється риторика у кращу сторону до України. А в умовах посиленої російської агресії, коли атаки дронів, артилерії та ракетні обстріли набули системного характеру вже давно, надходження такого озброєння дозволить не лише підвищити ефективність оборони, а й суттєво знизити втрати серед мирного населення та військових. А українські військові вже відзначають, що якісне оснащення є ключовим фактором для успішних контрнаступальних операцій. Цікаво, що рішення Трампа прийшлося у контексті зростаючого тиску з боку Конгресу США та міжнародної спільноти, яка наполягає на активнішій підтримці України. Перше за багато місяців президент виступив із промовою Дональд Трамп, який підкреслив стратегічну важливість України для стабільності в Європі та світі. Він наголосив, що підтримка українського народу – це не лише акт солідарності, а й інвестиція у безпеки всього демократичного світу. Нова хвиля військової допомоги включатиме не тільки зброю, але й навчання українських військових фахівців, передачу розвідувальної інформації та посилення логістичної підтримки. Уряд США планує створити спільний координаційний центр для полегшення комунікації між українськими військовими та американськими експертами. Водночас у Вашингтоні відзначають, що це рішення також має внутрішньополітичне значення, адже допомога Україні об'єднує різні політичні сили в США навколо важливих безпекових пріоритетів. Трамп, прагнучи повернутися до активної участі у міжнародних справах, розглядає це як крок до відновлення свого впливу. Водночас експерти застерігають, що хоча постачання озброєння є важливим, мирне врегулювання конфлікту залежить від комплексної дипломатії та консолідації міжнародної спільноти. Загалом, рішення Дональда Трампа надати Україні озброєння у 2025 році відображає нову фазу у політиці підтримки Києва з боку США, що відповідає сучасним викликам безпеки в регіоні та світі.
Це не лише військова допомога, це сигнал солідарності та готовності до довготривалої співпраці на захист демократичних цінностей і як показник прихильності до України. На сьогодні все. Підтримайте це відео вподобайкою, палець вгору, нехай його побачить якнайбільше людей. Це українською мовою, патріотичне відео. А ми з вами зустрінемося вже на наступній цікавій інформації. Всіх благ вам!